Вирішив я собі замовити та купити з AliExpress ще один такий приборчик для вимірювання внутрішнього опору акумуляторів та всіх типів батареї і порівняти, яка точність між прибором RS3563. Ось такий приборчик. Такий міліометр я також купив по дуже хорошій ціні. Отут буде скрін, я його закріпив і в описі під цим відео також буде посилання на цей приборчик. Розпаковка та огляд цього приборчика. Такий він є маленький. Його параметри, заміри 13 см по довжині і 7 см так, ширина. Такі прибори є два типи. Є Yaoreo 1030+, а я купив собі Yaoreo 1035+. У цьому приборі підключення тут є знизу такий круглий роз'ємчик, а у приборах Yaoreo 1030 є USB тут підключення. І в цьому приборі, якщо ми дивимося, напруга у нас є від 0 до 100 вольт постійної напруги. Опір від 0 до 200 Ом, то значить у Yaoreo 1030 напруга не 100 вольт, а лише 40 вольт. І перший запуск приборчика, нажимаємо кнопочку Power. На екрані з'являються такі китайські іерогліфи. У нас є режим авто для вимірювання опору, режим авто для вимірювання напруги. Коротенько пройдемося по менюшки, нажимаємо кнопочку Power. У нас є такі кнопочки Range U, Range R і кнопочка Hold. Hold – це заморажування дисплея, якщо якийсь потрібен вимір. Нажимаємо першу менюшечку Power і у нас просто режим вимірювання. Нажимаємо ще раз Power, рухаємося кнопочкою Range U вниз, нажимаємо Power. Це для швидкого сортування акумуляторів. Якщо їх потрібно швидко і багато відсортувати акумуляторів, тут задається параметр по опору і по напрузі. І тоді такий звуковий сигнал. Просто береш, навіть не можна дивитися на дисплей і сортуєш собі акумулятори, які ти виставив параметри. Далі, якщо потрібно, ми нажимаємо для підтвердження кнопочку Hold. Hold. І вертаємося назад в меню. Так, третій пункт у нас такий. Нажимаємо кнопочку Power. Тут у нас все для дисплея. Можна більшу підсвітку, там, щоб яскравіше світилося. І тривалість, через скільки буде тухнути дисплей. Далі нажимаємо Power кнопочкою вниз. Кнопочкою Range U вибираємо режим Auto Offset. Нажимаємо Power. Тут всі режими також для дисплея, через скільки він виключиться дисплей, скільки там він буде підсвічування. Все по дисплею. Нажимаємо далі і вибираємо п'ятий пункт Gradient Set. Нажимаємо Set Power. І тут вже в цьому режимі для другого пункту меню ми виставляємо всі параметри для сортування акумуляторів, який буде яка нижня границя, яка верхня границя. Допустимо, маємо сортувати від 19 мільйон до 20 мільйон. Це така границя буде, і також вольтаж. Допустимо, вольтаж потрібно буде 3,8 вольта і 4 вольта. Верхня планка, нижня планка. От тут в цьому менюшку забиваються ці всі параметри для другого підпункту меню. Далі виходимо. Range U, у нас шостий пункт RS232, це режим, нажимаємо Power. Тут можна з прошивкою щось робити, підключатися до прибору, оновляти і все остальне. Нажимаємо Power. Сьомий пункт у нас немає нічого, восьмий пункт у нас немає нічого. Дев'ятий пункт у нас Set. Нажимаємо Power. Тут ми вибираємо мову, мова тільки у нас англійська і китайська. Такого більше нічого не потрібно робити. Все, виходимо ми повністю в меню і все. Значить, Hold. Так, ми повністю вийшли в меню. Ось така коротесенька подорож по менюшки. Тут нічого не потрібно налаштовувати, вже все налаштовано, лише вимірювати.
Все, вийшли з цієї менюшки. І тепер далі розпаковочка. Значить, у нас йде інструкція. Це на англійській мові. Тепер відкриваємо, який у нас тут шнур і щупи. Шнур тут такий потоньше від попереднього приладу. Щупи і такі підпружинені також стержні. І в комплекті у нас є 4 запасних таких стержня. Так, тепер будемо підключати самі щупи до прибору. Все є. В попередньому приладі там закручується, а тут просто отак знімається. Все. Ще на цьому приладі можна зафіксувати виміри, нажимаючи кнопочку Hold, і заміри заморажуються або відключаємо. І можна вибирати ранж R 20 мільйом максимальний виміри, 200 мільйом максимальні, 2 Ома можна міряти, поставити такий режим. 20 Ом можна поставити і 200 Ом. І ще раз одне натискання стоїть авто. Також можна виставити по напрузі постійній 1 вольт, 10 вольт, 100 вольт і все. І переходимо в режим авто. Тепер буде саме цікаво, беру акумулятор і буду проводити вимірювання. Накупив я такі собі акумуляторів літіонових Samsung. Значить, 35Е купив, тому що це самі потужні, максимально 3500 мА. Є багато чого в мене перепаковувати. Потрібно старі фонарики все перепакувати, нові фонарики, лампи, світильники. І також є від ноутбука акумулятори, які я також буду пробувати перепакувати. Ну, є багато в мене приладів, для чого я закупив і буду використовувати такі акумулятори. Акумулятори повністю нові. Все. Такі акумулятори 24-го року. І проводимо тест. Так, мінус. Плюс. Показує 23 мільйома, 3,55 вольта. Беремо слідуючий акумулятор. Це акумулятори повністю йдуть з заводу, і у них такий зберігаючий параметр. От як ми зараз подивимося, 3,5 вольта. Ну, тут показує 22 мільйома. Бо коли використовуєш акумулятори, вони заряджені і вони довго сидять, їх так не можна залишати. Бо вони вже мають бути або в роботі, або в такому дежурному режимі. Так, перевіряємо. Цей має 19,9 вольта. А, це в мене просто акумулятори вже, я їх ставив підзаряджати. Це акумулятор 23-го року. Беремо ще один акумулятор. «23 мільйома, 3,55 вольта. Ну, значить, цей приборчик міряє. Все нормально. Оце, що мені не подобається, тут пригає напруга мілівольти. Але коли проводиш заміри, то все вроді би нормально. Ще раз такий тестик. 22 мільйома, 3,55 вольта. Тепер для порівняння візьму прибор свій попередній RS3563. І зараз побачимо, яка різниця між приборами. Так, включаємо цей приборчик наш RS3563. Перевіримо, чи у нас не збилися налаштування по опору. Все точно, все по нулях стоїть. І беремо акумулятор. Любий акумулятор.
Так, під'єдную і проводимо заміри. Значить, цей приборчик у нас показує 18,5 міліома. Беремо цей же самий акумулятор і беремо, провіряємо Яорео прибором. Яорео показує по-другому 20,2 міліома. 3,55 вольт, а не подивився, скільки вольтаж був на тому. Ще раз. 3,51 вольта і 18,27. Ну, прибори по значеннях відрізняються. Я не знаю, який прибор, але скоріш все, що похоже, більш правдива інформація на RS3563, тому що акумулятори нові повністю, і в них має бути опір набагато менший. Для чого нам перевіряти опір на акумуляторах? Тому що чим менший опір, тим більше в нього може бути віддача і більше може тримати. Ну, беремо акумулятор 23-го року. Так, приборчик. Акумулятор 23-го року. І проводимо заміри. Значить, RS3563 показує 18, ну фактично 19 мільйом, 4,128 вольта. І пробуємо прибором Яорео. Яорео нас зараз покаже. 20,6 міліома, 4,17 вольта. Ну, показники відрізняються. Не знаю точно, який прибор показує правильніше, але буде, якби, купляв їх для того, щоб можна було порівняти. Можна використовувати той і той прибор. Значення там, ну, невеликі, але є. Провів я вимірювання двома такими міліометрами. Не знаю, які з них правдиво показує. Будь ласка, напишіть в коментарях, хто вже знає такі прибори, який прибор найточніше показує. Кому таке відео було корисне та цікаве, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі і підписуйтесь на мій канал. Буде багато чого цікавого. Всім дякую.